Матч розпочався з обміном моментів біля воріт обох команд. На 15-й хвилині удар у бік воріт виконав миколаєвець Владислав Бугай. А вже на 18-й хвилині корабели повели у рахунку. Після пасу з правого флангу Романа Попова гол забив Іван Сондей. Місцева команда недовго вела у рахунку. На 20-й хвилині зустрічі зрівняв рахунок гравець Десни Єгор Картушов. На 26-й хвилині матчу гравець миколаївської команди Сергій Кравченко влучив у перекладину. Недовго залишався рахунок нічийним. На 32-й хвилині зустрічі після серії рикошетів Олександр Філіпов зробив рахунок 2-1 на користь чернігівської команди. Гравці миколаївської команди сигналізували, що їхні суперники в момент удару знаходились поза грою. Натомість головний суддя матчу вказав на центр поля. З таким рахунком команди пішли на перерву. У другій половині зустрічі на 54-й хвилині гравець місцевої команди Владислав Войцеховський замінив Сергія Панасенка. Ця зміна зіграла на користь корабелів. На 60-й хвилині матчу удар Владислава Бугая парирував голкіпер Десни Ігор Литовка і вже на добиванні зробив рахунок 2-2 у цій грі Владислав Войцеховський. Відразу ж після цього гості знову повели у рахунку. Після помилки миколаївського голкіпера дубль у цій грі записав на свій рахунок Олександр Філіпов. Команди, провівши ряд замін, моментів біля воріт обох команд не було до кінця зустрічі. Спочатку другу жовту картку отримав на 90-й хвилині миколаївський футболіст Сергій Кравченко. І відразу після цього гравець Десни Єгор Картушов встановив кінцевий рахунок у цьому матчі 4-2 на користь чернігівської команди. 8 свіжих чоловік вийшло по сравнению з предыдущим туром. 8 свіжих гравців з'явилося на футбольному полі у порівнянні з попереднім туром. Напевно, відсутність ігрової практики десь позначалася в командних діях теж. На кубок завжди одна ціль – пройти у наступний раунд. Питання до захисників, навіть Юхим Конопля, він дуже впевнено провів попередню гру у Львові. Сьогодні він виглядав не так впевнено, можливо, він не встиг відновитись. У прем'єр-лізі ми надійніше граємо в обороні. Сьогодні достатньо велика кількість небезпечних моментів було біля наших воріт. Великий респект нашим гравцям, які проявили характер. Так, були помилки, десь ми почали грати в авантюрний футбол, але вболівальники підганяли, футболісти самі відчули, що можуть. Ви бачили, були моменти, ми могли і зрівняти рахунок, а там вже якби гра склалась. Але одна помилка і рахунок на табло. Олександр Гресь, Василь Філмон, новини на Суспільному, Миколаїв.